Вулиця Атамана Щепіги, 35. Тут досить серйозна аварія – прорив водогону. Без води залишилися десятки будинків, а це досить критично в умовах карантину. Так що у аварійних бригад філії «Інфоксводоканал» робота є завжди. Ось і зараз, отримавши сигнал, фахівці прибули на місце в найкоротші терміни. Бригадир Олександр Мастітюрін у водоканалі працює більше 30 років. Та за цей час усунув багато проривів. Зараз все доведено до автоматизму. И вот аварийная ситуация, мы устраняем аварию, чтобы у людей была вода. Но вот мы частично вырезаем трубу, ставим новую задвижку, будем закрывать и будем менять большой участок трубы на новую пластиковую трубу. Не дивлячись на те, що аварія досить серйозна, через декілька годин все вже було налагоджено і вода поступила в будинки одеситів. Співробітники «Інфоксводоканалу» зізнаються, заздрять тим, хто зараз може залишитися вдома на карантині, адже в них такої можливості просто немає. Ну, понятно, що время тяжелое, время непросте, но если мы не будем работать, останется город без воды. Это наша работа. Ну, нам выдали маски, выдали жидкость для очистки рук. И вот используем то, что нам дают, то мы используем. На сьогоднішній день продовжують працювати в посиленому режимі майже 3000 співробітників філії «Інфоксводоканал» без вихідних і цілодобово. Не дивлячись на погоду та епідеміологічну обстановку, кажуть, так, страшно заразитися і заразити сім'ю, але якщо вони не вийдуть на роботу, то одесити ризикують залишитися без води. Работать очень сложно. Работа вообще у коммунальщиков очень тяжелая. И надо отметить, что она низкооплачиваемая. И люди у нас работают, можно сказать, что сутками, и днем, и вечером. И, к сожалению, на сегодняшний день мы очень сильно, наше предприятие переживает, что в связи с плохими с низкими, будем так говорить, оплатами, мы не сможем людям вовремя выплатить зарплату, будет задержка, и боимся, что наш коллектив может, мы его не удержим просто. Мы очень нервничаем по этому поводу. С начала карантина резко упали платежи за воду, и водопотребление при этом очень значительно выросло. Многие люди находятся дома по разным причинам. И некоторые люди восприняли ситуация с карантином, в том числе запрет на отключение должников и невзыскание пени, как возможность и призыв не платить за коммунальные услуги. Это неверно. Борг населення за водопостачання та водовідведення досяг рекордних показників за всю історію існування підприємства – 196 мільйонів гривень. За лютий місяць сплатила тільки половина одеситів. Згідно із статистикою, найчастіше не платять люди з достатком, а найбільш дисциплінованими, як і раніше, залишаються пенсіонери. Вони сплачують рахунки в термін і в повному обсязі. Ну а що робити? Перший раз от заплатила по інтернету. Ну, то со мной, когда я не плачу, со мной паника. Надо же понимать, все равно же кто-то же ту воду поставляет, они дежурят, бедные, вообще на вахтовом методе. Так что тут... Щодоби «Інфокс» поставляє у будинки одеситів близько 300 тисяч кубометрів питної води. Очищається близько 200 тисяч кубометрів стоків. Також щодоби для підготовки та подачі чистої води використовується близько 360 тисяч кіловат електроенергії. 3 тонни гіпохлориту. Більше 1 тонни коагулянту. 3,5 тисячі літрів пально-мастильних матеріалів. На сьогоднішній день важливий момент, що єдиним істочником финансирования любого водоканала, независимо от формы собственности, являются только платежи потребителей. Они урегулированы тарифной составляющей. И если платежи падают, то водоканал любой становится перед выбором, что в первую очередь необходимо делать. Покупать электроэнергию для насосных станций, покупать бензин для заправки автомобилей или хлоргипохлорид для очистки питьевой воды. Или как минимум выплачивать заработную плату людям, чтобы хоть как-то стимулировать их и выводить на работу в условиях повышенного риска для здоровья коллектива. Співробітники водоканалу запевняють, що продовжують виходити на роботу, щоб одесити могли залишатися вдома у безпеці. Сьогодні оплата за воду –
навіть не прохання, а крайня необхідність. А зробити це можна, не виходячи з дому, онлайн на сайті «Інфоксводоканалу». За один клік, без реєстрації, комісії, картою будь-якого банку. Заплативши за воду, ми не дамо шансу коронавірусу.